Доброго вам душевного і тілесного здоров'я, дорогі брати і сестри. Власне кажучи, якраз про духовне здоров'я і, зокрема, про біснування ми будемо говорити сьогодні. Ну, це назвати тяжко духовним здоров'ям, все-таки це духовне нездоров'я, мабуть. Але чи така вже виправдана надмірна цікавість сучасних людей до теми біснування? Ми не говоримо про те, що теми біснування в Євангелії не існує. Ось і сьогоднішнє читання 23-ї неділі після П'ятидесятниці якраз нам повіствує про одну з тих історій, які трапилися в житті Христа. В місцях поблизу міста Гадари Господь зустрічає біснувату і зціляє його. Зціляє його, вигнавши з нього величезну кількість бісів. Як ми читаємо в Євангелії, мова йдеться про легіон, тобто від 5-6, а часом навіть до 10 тисяч в римському війську. Ну, це цифра так означає, легіон. Тобто в римському легіоні було від 5-6, часом до 10 тисяч вояків. Виганяє їх у стадо свиней. Євангеліст Марк нам більш точно про це говорить, скільки їх було. Він називає кількість в 2 тисячі свиней, тобто це була величезна кількість. І вони потопають, кинувшись із гори у водойму. Ось така історія. Після цього біснуватий веде себе як осмислений чоловік. Всі навколо дивуються цьому. Він просить Христа взяти його з собою і разом з ним ходити. Натомість Господь говорить йому залишатися в цих краях і не йти разом із ним. Жителі ж цих міст, навколишніх сіл і навколишніх міст, виходять до Христа і просять його покинути його, їх землі. Ось така приблизно канва цієї історії. Так от, ми чуємо про те, що тема бісів, тема диявола є в Святому Писанні. Я ось недавно трошки почитав про це і дізнався, що слова біс, сатана, диявол зустрічаються в священних християнських текстах і старозавітних 235 раз. Натомість слова Бог, Христос, Святий Дух зустрічаються у Святому Писанні більше 7 тисяч раз. 7521, ну таку цифру я запам'ятав. Отже, не так багато часу ми повинні приділяти споменам бісів, але й говорити про те, що їх немає, ми не маємо права. На таку тему пише у передмові до своїх листів Крутеня Льюіс. Він пише, є дві рівнозначних і протилежних помилки, які сучасники припускають стосовно бісів. Перша – невір'я в їх існування. Інша – віра і відчуття надмірної і нездорової цікавості у всьому з ними пов'язаному. Самі ж біси однаково задоволені обома помилками і радо вітають як матеріаліста, так і чаклуна. Ось що пише нам Льюіс про надмірну зацікавленість бісами. І така надмірна зацікавленість, на жаль, існує. Коли ми читаємо Євангелії, ми бачимо, що Господь зціляє біснуватого швидко. Коли ми вивчаємо життя древніх святих, та й навіть нових святих, сучасних святих, ми бачимо, що це відбувається по-різному. Я зараз читаю книгу про преподобну Паїсія Святогорця у чудовому перекладі з грецької мови Андрія Уса. Всім рекомендую читати цю книгу, насправді неймовірна книга. І в цій книзі я буквально вчора, причому не спеціально, просто читаючи цю книгу, дочитав до тих місць, в яких преподобний Паїсій якраз і описується як герой таких історій. Коли до нього приходили люди біснувати, яскраво, підтверджено і однозначно біснувати. Одного разу він побачив юнака, за яким йшли до 2000, як він казав, тангалашок, він так називав бісів, до 2000. І тоді він дуже сокрушався серцем своїм про те, Господи, не дай нам впасти в руки демонів, тому що страшно впасти в руки демонів. Таке він описував. І ось він зціляє цього юнака, винісши і благословивши його головою преподобного Арсенія Каппадокійського, того святого, якого він шанував протягом всього свого земного життя, будучи з ним земляком. В іншому місці він просто обіймає юнака, який був біснуватим. І оця дотичність біснуватого до святого тіла преподобного Паїсія, який насправді всім своїм життям показав неспинну, неперестанну боротьбу із дияволом, про що ми можемо почитати в його житті, саме це виганяє
біса із цього юнака. Так, він обіймає його, але юнак в цю хвилину притуляється до мощів живого святого. До мощів преподобного Паїсія, хоча його так ще ніхто не називає. Але це живе тіло, яке містить в собі Творця. Тому що ті з вас, хто читали життя преподобного Паїсія, бачать, як часто на нього нападали біси. І з якою мужністю і силою він їх боров. Чи можемо ми таке зустріти прямо таки в кожному монастирі, в кожному храмі? Чи насправді так легко виганяти бісів? Читаємо у житті того самого преподобного Паїсія, як до нього прийшов хлопчик, юнак на ім'я Йоргакіс, який набрався всякого лихого вчення і лихих практик духовних в горах Тибету і приїхав поглумитися над афонськими монахами. І ось приїхав він до преподобного Паїсія, почав розповідати йому, що ти ніхто і в тебе сили немає, звісно, через нього говорив диявол, і врешті-решт був вражений силою преподобного Паїсія і почав періодично до нього приходити. Потім залишився недалечко жити. Протягом декількох місяців, 6-7 місяців відбувалося духовне лікування преподобним Паїсієм цього юнака. Уявляєте собі? Він займався ним, він молився за нього. На нього постійно, ледь не щоденно нападали біси за те, що він взявся лікувати цього хлопчину. Маючи неймовірну духовну силу, преподобний Паїсій ледь справлявся і саме тому просив в інших молитви за нього і за Йоргакіса. Він казав, допоможіть мені, допоможіть цьому юнакові, тому що занадто велика кількість демонів ополчились проти мене і проти цього юнака. І врешті-решт юнак, який був колись хрещений в юності, але не був миропомазаний, так трапилося, був миропомазаний, був введений і зміг перехреститися вперше за величезний період часу. Він перехрестився. І далі його доля була досить непростою, тому що він не всі настанови та прохання преподобного Паїсія виконував, але врешті-решт на його житті ми бачимо, як тяжко часом навіть одну людину зцілити від цього недугу. Якщо це справді той недуг, хоча часом за такий недуг, особливо це буває в жінок, видається звичайне клікушество, як ми про це можемо прочитати у словнику Даля. І в тих реформах, які свого часу проводилися в Російській імперії в 18 столітті, дуже часто це була просто така надмірна зацикленість людини на бажанні певних духовних переживань. І ось тоді вони самі викликають собі от такі надмірні емоційні стани, тобто не завжди сучасне біснування, таке особливо, як ми бачимо в цих автобусних, паломницьких, вичіткових турах, є таким насправді. Дуже часто це помилка з обох сторін. І зі сторони так званого духівника, якого можна назвати людиною в омані, російською мовою, в прелісті, і з боку тих, хто їздять за такими в лапках духовними переживаннями. Дуже багато сучасних дрібних єресей та маленьких церковних розкольчиків, які виникають в різних точках і України, і Росії, і в інших країнах, якраз і викликані отаким надмірним екзальтованим ставленням до біснування. Як ми бачимо із попередньої статистики, пам'ятаєте, 235 і 7521, частота спомину бісів не повинна бути надмірною. Як мінімум, в 20 з лишнім раз менше ми повинні згадувати про диявола, аніж про Бога. Бог є серцевиною нашого життя. І той, хто зациклюється на різного роду отаких бісівських іменуваннях, постійному цитуванні того, а що і хто сказав на таких вичитках, постійному біганні за отакими вичитками, за отакими псевдодуховними переживаннями, забуває врешті-решт про Бога взагалі. Я зустрічався з таким особисто, зустрічався з особистостями, яким неможливо було довести, що вони не біснуваті. Вони просто носяться із своїм, як їм здається, особливим даром. Вони не називають це словами, але внутрішньо переживають своє біснування як особливість, як їхню специфічну родзинку, якою вони не хваляться відкрито, начебто закотуючи очі, переживають, просять начебто їх зцілити, але врешті-решт носяться із таким своїм особливим в лапках духовним даруванням. Це біда, брати і сестри, з якою треба боротися. Повертаючись до Святого Євангелія, ми бачимо, що Господь зціляє і зціляє швидко. І таке ми можемо почитати в житіях святих. Коли людина має духовну владу, коли людина поборола в собі пристрасті, коли вона поборола демонів в самому собі, коли вона спустилася на глибину або й на висоту неймовірного христового смирення,
коли вона усвідомила, що вона є лише зброєю в руках Божих і сама по собі перед Господом є ніким і нічим, то вона надбаває милуюче серце, про яке ми читаємо у преподобного Ісаака Сирина, який говорить, що таке милуюче серце? Це палаюче серце за все творіння, за людей, за птахів, за тварин, за демонів, за все творіння. Ось що таке милуюче серце, яке придбаває та людина, яка поклала все своє життя на служіння Господові. І тоді Господь, який бачить в тобі милість навіть до демонів, дає тобі силу боротися з тими ж демонами. То поки ти містиш в своєму серці, бодай крихту ненависті, бодай крихту світу цього, який ми бачимо навколо, ти не зможеш побороти демонів. Тим паче ти не можеш цього робити, коли навколо тебе стоїть 40 чоловік. І в кожному із них безліч демонів. В сьогоднішньому Івангельському повіствуванні ми читаємо про те, що в тому біснуватому був легіон демонів. І Господь, вигнавши цих демонів, зжалився над їхнім проханням і послав їх в стадо свиней, які паслись неподалік. 2000 свиней, навіть за нинішніми ознаками, це як мінімум, вдумайтесь, збиток на півмільйона доларів. Це якщо ці свині були звичайними, простіть, на шашлик, на м'ясо, а не якимись особливими породистими, виставковими. Півмільйона мінімальний збиток, який наніс Господь зціленням однієї людини. Люди часом не готові витратити ні гривні на те, щоб придбати книгу духовного старця, почитати вислови тих людей, які можуть зцілити нашу грішну душу. Вони не бачать, що свині не можуть жити в тій ситуації, коли всередині них поселилося зло. Вони кидаються згори і топляться, аби тільки в них не перебував диявол. Ми ж можемо носити в собі тисячі демонів і при цьому жити спокійно, не начебто нічого не відбувається, не начебто все нормально. Люди вигнали Господа із тих країв. Гадара була багатим містом, вона вміла рахувати кошти. Це було місто філософів, поетів. Так от в тих язичних місцях знали ціну коштам, знали ціну грошам. І якийсь безхатько, біснуватий чолов'яга, який проживав в тих краях, не вартий був, на їхню думку, такої розтрати. А подумайте, а ми би віддали півмільйона доларів за зцілення однієї душі, за зцілення однієї всього-навсього людини. Віддали би ми? Чи нам часом в книжкових церковних лавках не зрозуміло, чому люди не беруть книги нижчі собівартості? Церковні журнали втричі нижчі собівартості не беруть? Хоча їхня вартість менша за вартість вашого середньостатистичного обіду навіть в найбіднішій родині. Не беруть. І ось сьогоднішня історія про зцілення цього біснувата, вона багатогранна. Про неї можна було б говорити дуже-дуже довго. Формат наших з вами розмов не передбачає. Та й камера в мене зазвичай в моєму дворі, вона не така потужна і вимикається десь приблизно на 20 хвилинах моєї розмови. Мені здається, вони вже добігають до кінця, і я хотів би сказати, мабуть, найголовніше. У Євангелії від Матвія, простіть, ми читаємо особливий виклад цієї історії. Він говорить нам про двох біснуватих. І Марк, і Лука в своїх Євангеліях, в своїх текстах згадують про одного біснуватого. Так само, до речі, вони згадують про одного сліпця. Марк навіть називає його ім'я Вартимій. А Матвій, як і в випадку зі сліпцем, так і в випадку біснуватим, описуючи аналогічну історію, говорить нам про двох сліпців та двох біснуватих. Говорити, що це були різні історії, не думаю. Мені здається, і я в цьому зараз наслідую думку протоиерея Георгія Чистякова, що євангеліст Матвій говорить нам про другого біснуватого і другого сліпця, певною мірою вводячи в євангельську історію нас із вами. Отой другий біснуватий, якого ніде немає більше в інших Євангеліях, і отой другий сліпець – це ти і я. Це ми з вами, дорогі брати і сестри. Це ті, хто входять в простір Євангелія. І ті, хто мають ті самі проблеми, ту саму сліпоту і ту саму зараженість пристрастями демонськими, які насправді є в кожному із нас. Пристрасті, страсті, гріховні нахили є в кожному із нас. І ось євангеліст Матвій вводить цього персонажа, він мене вводить в це Євангеліє. І говорить, що той, хто з тебе зцілить, це Господь. Але ти маєш підійти до нього і поклонитися. Пам'ятаєте, навіть біснуватий вийшов на зустріч до Христа.
і поклонився йому. І ось для того, щоб ми отримали зцілення, ми маємо пам'ятати. Жоден із младостарців віку цього, жоден із тих, хто видає себе за великих подвижників, якщо немає всередині себе смирення і глибокого розуміння того, ким він є в очах Господніх, він вас не зцілить, він вас не оживить, він вам не допоможе. Зцілить всіх Христос. І якщо ви побачите в людині Христовий дух, а найголовніше Христове смирення, тікання від бажання бути всім відомим чудотворцем, всім відомим цілителем, всім на всю країну чи на весь світ відомим духовним чоловіком, в лапках, звісно. От якщо ви побачите, що в людині такого немає, то, можливо, ця людина вам і допоможе. Але лише надіючись на милість Божу, лише надіючись на силу Христову, а не власні нікчемні сили. Я дуже вас прошу, брати і сестри, дбати про свою духовну безпеку. Дбати про те, щоб ті, на кого ви надієтесь, щоб вони вас зцілили, не привели вас ще до гіршої загибелі. Сьогоднішня розмова про біснування була емоційною, але вона була емоційною лише тому, що я знаю багатьох людей, хто постраждали, увійшовши в світле лоно православ'я. В той простір віри, який для мене особисто завжди був простором надзвичайних духовних радощів, надзвичайного спокою, надзвичайного умиротворення. Часом проблем, але всі ці проблеми завжди вирішувались благодаттю Божою. Я ніколи не розумів, чому люди шукають всередині віри, кому би продати свою безцінну, свободну душу, кому би віддатися, здавалось би, у духовному керівництві. Як рука має пропотіти перед тим, як дати комусь милостиню, так і душа наша має тисячу раз пропотіти перед тим, як віддати себе, свою безцінну душу, комусь у духовне керівництво. Більше читайте, більше моліться. Давайте будемо більше причащатися таїн Христових. Частіше підходити до таїнства сповіді, і Господь підкаже вам, як зцілитися від всіх наших духовних недугів. Він це робив колись, він продовжує це робити і нині. Нехай вас береже Бог! Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.